М'язи та фасції голови. І так, перший розділ м'язи голови та фасції голови. М'язи голови. Зараз. Так ось, м'язи голови окремо. Зараз додам скелет, щоб не було так кріпово. М'язи голови. Так, поділяються на дві величезні групи. Причому настільки великі, ну, наскільки вони різні. І знання їх відмінності допоможе вам розуміти їх будову та функцію. Так, ось це основні м'язи. Так, тут, хоч на цьому препараті, бачите, показані ще деякі м'язи, наприклад, м'язи язика, так, але вони не відносяться до м'язів голови та шиї. Так, тому будемо говорити тільки за конкретні з них. І так, перша група – це жувальні м'язи. Ось вона, ця група. Ось жувальна група м'язів. Ось це жувальна група м'язів. Видно вам? Їх є 4 м'язи. Перший м'яз – мускулюс масетер. Так ось, другий – мускулюс темпораліс. Мускулюс птеригоїдеус латераліс і мускулюс птеригоїдеус медіаліс. Це присередній. Так. І давайте про кожного з них поговоримо. Жувальні м'язи голови. Як вже з назви ви почули, жувальні м'язи мають характерну функцію, да, яка направлена на жування. І це робить з вами. Так, ось ця назва робить з вами злу шутку через те, що ви починаєте думати, що ці м'язи відповідають безпосередньо за жування. Що не відповідає дійсності, так як ці м'язи, всі, більшість із них, направлені на рух щелепи, кожен у свій бік. Більшість із них, так, окрім бічного м'язу, так, і деяких пучків скроневого, всі інші піднімають щелепу, так? Тобто їхня функція – це піднімати щелепу і рухати нею. Щоб ви собі запам'ятали, що жування не обов'язково за весь процес жування, тобто і опускання щелепи, і рухи в сторони. Так, почнемо з самого великого. Мускулюс темпораліс. Мускулюс темпораліс, так ось він. Він починається від лінія темпораліс інферіор, так? Двома пучками, да, перекручується і кріпиться до, як називається ця структура? Вінцевий відростка. Як називається? До вінцевого відростка нижньої щелепи. Ну і при скороченні він піднімає нижню щелепу. Він є основним, да, масивним таким ще м'язом, який відповідає за жування, да, за акт закриття щелепи. До прикладу, да, ви бачили, наприклад, черепа, можливо, бачили, можливо, ні. Будете на анатомці до нас, зверніть, там є вітрина, де є черепа приматів. Да, то ви можете звернути увагу, що у них є ось такий сагітальний гребінь, да, стріловий гребінь посередині. Можливо, ви бачили такий виступ такий. Якраз, наприклад, у горили чи орангутана він є. Якраз до цього гребеня кріпиться ось цей скроневий м'яз. Тобто говорить, що у цих тварин скроневий м'яз є масивним, і через це є вираженість цього сагітального гребеня. Також ви можете судити, наприклад, по формі обличчя, да, про людину, про її жувальні м'язи, да, тому що вони можуть змінювати будову черепа, наприклад, зміщувати його, робити більшими вилиці і так далі, тільки через те, що людина жує тільки однією стороною. Наприклад, справа, да, от в неї справа. Є там карієс, дірка в зубі чи ще щось, якісь там, не хочу вам голову забивати назвами.
якісь проблеми з зубами, і вона старається жувати лівою стороною. Да? І відповідно з лівої сторони м'язи будуть більш закачані, що відповідно буде відображено на структурах на черепі. Та ж сама лінія стане більш вираженою. Тобто ось по яким критеріям, наприклад, палеонтологи чи археологи можуть сказати, чим харчувалася людина. Да? Тобто, чим більше ви їсте рослинної їжі, тим більше ці м'язи у вас працюють. Да? Рослинна їжа чи там жорстка, не знаю, погано оброблена. Другим м'язом є мускулюс масетер або жувальний м'яз. Називається також основним або головним жувальним м'язом, так як якраз він відповідає за піднімання нижньої щелепи і утримування її в такому положенні. Ось він виглядає ось так ізольовано. Він починається, так, починається від виличної дуги та нижнього краю виличної кістки і кріпиться до кута нижньої щелепи у вигляді двох пучків. Да? Він що робить? Він згинає, да, згинає щелепу у скронево-нижньощелепному суглобі, да, тобто закриває рот. При його мимовільних скороченнях, ви, можливо, це чули, да, називається таке явище тризм. Да, це коли йде так звані спазми чи мимовільні скорочення цього м'язу, судороги, що характерно при різних нервових розладах, в тому числі, наприклад, при переохолодженнях, да, коли стучать зуби, то якраз це він це працює. Да, це жувальний м'яз. Да, також при там, грубій їжі, якщо людина їсть багато клітковини чи іншого типу жорстку їжу, то вилиці будуть більше виражені. Да? От подивіться на черепа австралійських аборигенів, то ви побачите, що у них от вилиці є максимальними. Якраз через жувальні м'язи, тому що вони в них максимально працюють. Да? І два останніх м'язи жувальних – це верхній, верніше, це прис... Це бічний крилоподібний, м'яз, так, і там буде присередній. Його характерною ознакою є те, що він починається від бічної пластинки процесу птеригоїдеус ос сфеноїдаліс і кріпиться до головки. Навіть до шийки, головки та шийки нижньої щелепи. Так, його функція, можливо, зараз тут буде полягати в тому, що він буде робити ось цю протракцію, да, тобто часткове висування щелепи вперед, яке неможливе без відкриття щелепи. Тобто він частково відкриває щелепу. Частково відкриває щелепу. Да, ось це висування щелепи вперед. І його основна дія – це рух щелепи в бік. Да, причому при скороченні він її відтягує в протилежний. Да? При скороченні він відтягує в протилежний бік. Ці два м'язи є притаманними тільки приматам і людині. У людини є найбільш вираженими. Якраз через це людина може робити жувальні рухи. Наприклад, візьміть череп собаки чи інший, у них скронево-нижньощелепний суглоб є не двовиростковим. Да? Він у них є блокоподібний і він одноосьовий. У нас він багатоосьовий, при тому всьому. Да. Далі йдемо. Присередній крилоподібний м'яз. До присереднього крилоподібного м'язу. Ось, якщо його взяти ізольовано. Так, ось присередній крилоподібний м'яз. Він починається. Тут трошки помилка.
починається від присередньої. Пластинки, так, має починатися від посередньої пластинки і кріпитися до, ну, тобто від крилоподібної кістки до кута нижньої щелепи. Бачите, двома пучками. І при скороченні цього м'язу у людини виникає три рухи. Перший – це самий основний рух, так? Закриття щелепи, ось, закриття щелепи. Тобто, коли він світиться, він тоді працює, зверніть увагу. Закриття щелепи. Друге, це той самий рух, да, тільки в протилежний бік, да, разом з крилоподібним присереднім. І протракція. Рух вперед, висування вперед. Висування щелепи вперед. Тільки незначне, тому що бічний висуває її більше. Да. Сказати, що кожен із них працює ізольовано, це буде неправдою. Тому маєте зауважити, що всі вони працюють в комплексі, як один великий конгломерат м'язів. Да? Тому при скороченні працюють всі одночасно. І тому, коли ви жуєте, ви, наприклад, не задумуєтесь, який м'яз задіяти. Тому вони є ось такими особливими м'язами, які частково під контролем нашої свідомості. Так, тобто, перше, всі вони направлені на закриття щелепи, на рухи щелепи під час жування частково, да, крім відкриття роту, так, плюс бокові рухи щелепою, це всі вони, да, якщо так в комплексі, і рух щелепи вперед. Так, друга група м'язів голови. Група м'язів голови, ось вона. Називається мімічні м'язи обличчя. Мімічні м'язи обличчя. Мімічні м'язи обличчя. Або лицеві м'язи. Лицева група, в них досить багато назв. От. Вони поділяються по ділянкам, де вони розташовані. Перша група – це м'язи чола або м'язи скальпу, це мускулюс епікраніус, ось він, перша група м'язів. Друга група – м'язи орбіти, так, м'язи орбіти або навколоорбітальні. Далі – м'язи носу. Чола та носу, ось вони, да? Ось цей і так далі. Окремо зараз зробимо. Ось м'язи носу і м'язи ротової та щічної ділянки. Тобто мускулюс буколібіаліс. Тобто по ділянкам. І підшкірний м'яз окремо. Підшкірний м'яз. І ще виділяють окрему групу. Ось ця група. Це привушні м'язи. Це привушні м'язи. Вони у нас, як бачите, на цьому, на цій схемі, вони досить таки маленькі і додавлю шнуроковину. І вони слабо розвинені. В когось трошки більше, в когось трошки менше. Так, і давайте тепер по порядку. Да? Перший. Мускулюс епікраніус або мускулюс оксіпітофронталіс. Да? Починається і прикріплюється, а тепер увага. Основною відмінністю всіх лицевих м'язів є те, що вони мають початок, але не мають точки прикріплення, тому що вони закінчуються в шкірі, чи в апоневрозах, чи в фасціях, а то можуть взагалі не мати і початку. Тому ось ці всі умовності треба буде обговорити окремо. Тому, наприклад, мускулюс оксіпітофронталіс починається від апоневрозу, так, ось він, апоневроз скальпа, апоневроз голови, так, і вплітається в шкіру
так і вплітається в шкіру чола з однієї сторони, а з іншої сторони вплітається в шкіру потилиці. Так? При скороченні цього м'язу, тут, на жаль, не можна показати їхню дію на всій програмі, якось не продумано. При його скороченні підтягуються брові вверх. Так, і зморщує чоло. Це якщо говорити за ось цю частину чола, лобну частину, а потилична частина тягне ось цей скальп назад. Характерною ознакою цієї ділянки є те, що ось цей м'яз лежить над фасцією чола, над фасцією голови, тому він легко відділяється від черепа, чим досить добре користувалися корінні народи Америки та інші напівварварські племена. Ну, я б не сказав, що це прям варвари були. Кожен свою епоху був варваром. Просто вони цим користувалися як трофеєм, тому що це можна легко зняти з черепа. Ось цей скальп. Далі, ділянка ока. В ділянці ока основним м'язом є коловий м'яз ока. Він має дві частини: зовнішню частину, так, і внутрішню частину. Зовнішня має назву орбітальна частина, яка розташована навколо орбіти, а внутрішня розташована в товщі повіки. Так, якщо його ізолювати, так, щоб ви краще його бачили, ось так він виглядає. Він починається в нас. Починається від присередньої зв'язки повіки і прикріплюється до бічної зв'язки повік, до їхнього шва. Тобто починається ось тут, іде навколо орбіти і прикріплюється майже в тому ж самому місці. Його функція полягає в тому, що він закриває очі. Він закриває очі. Так? Якщо ось цей внутрішня частина просто закриває повіки, так? При скороченні, то внутрішній, то що закриває їх, то що називається, як вам сказати, примружується, да? Тобто максимально закриття повіки. Да, аж примружується, напружуючи шкіру навколо ока. Так? Наступним м'язом цієї ж самої ділянки є мускулюс депресор суперцілії, м'язопускач брів. Так, він починається від лобового відростка верхньої щелепи і вплітається в шкіру. І вплітається в шкіру. Так, вплітається в шкіру. Що, не можна ізолювати його. І вплітається в шкіру брови медіальної її окраї. При скороченні він опускає брові. Тобто піднімає брові м'яз чола, да? Лобове черевце, оксіпітофронталіс, а опускач брів. Між ними, як бачите, ось ці два м'язи, правий і лівий, да? Між ними посередині є непарний м'яз. До речі, це перший ваш непарний м'яз, так, який розташований в ділянці перенісся. Він починається від носових кісток, так, ось від носових кісток і влітається в шкіру перенісся. І чола. При скороченні він зморщує чоло, да? Тобто, і зводить брові разом. Він переводиться з латинської мови, перекладається як м'яз гордіїв, тобто гордяців, ті, що гордяться. Да? Тобто, коли ви нахмурюєте брові, то якраз цей м'яз працює.
Так, далі. М'язи носа продовжуємо. Да? Перший це поперечний. Це носові м'язи. Да? Їх тут декілька. Перший це поперечний, другий крилоподібний. Так? І підіймач носогубної складки. Так? І підіймач носогубної складки. Разом вони всі. Ось вони. Так, утворюють носову групу. Ось носовий м'яз. Так? І ось цей м'яз-піднімач саме при середній частині носогубної складки відносно відноситься до носової групи, так як він вплітається в саму шкіру носа. Функція носового м'язу, так, якщо брати так в цілому, ось він сам носовий м'яз, починається від крил носа, так, від їхньої внутрішньої частини, так, і кріпиться до поневрозу шкіри носа, так, і кріпиться до середини опоневрозу, який потім вплітається в шкіру. А крилоподібний так само від внутрішньої поверхні крил носа, так, хрещів крил носа, і від нижньої верхньої щелепи кріпиться до хреща великого крилоподібного хреща носа, да, від до великого крилоподібного хреща носа, огинаючи тим самим цю жирову складку, так, носа. І так, яка функція цього м'яза? Він буде відповідати за наморщування носу. Зморщування носу. Так, його функція в тому, що він буде зморщувати ніс. Да? І вони, ось ці два м'язи, працюють як, як антагоністи. Тобто це один м'яз носовий, тільки дві його частини працюють з протилежними функціями. Крім того, що він зморщує ніс, да? Коли там ви принюхуєтесь чи що, да? То ось цей поперечна частина закриває ніздрі, а ось цей крилоподібний, навпаки, розширює їх. Да? Розширює їх. Цей закриває, а ось цей розширює. А ось ця медіальна частина піднімача носогубної складки, да, який входить до іншої групи, так, піднімає кінчик носа і теж розширює ніздрі. Так, і сама велика група по кількості м'язів – це губощічна група. Так, ось вона, губощічна група включає в себе великий комплекс м'язів. Самий основний м'яз, давайте почнемо з середини, це мускулюс орбікуляріс оріс, так, коловий м'яз рота. Він починається так від веретена кута рота, від веретена кута рота, да? І вплітається від веретена кута рота і від вермільйона. Вермільйон це червона кайма губ, да? В краю, де переходить шкіра в проміжну частину і вплітається в шкіру та фасцію губ. Да, ось такий він, ось цікавий м'яз. Він буде при його частковому скороченні рухати губами. Да? Він бере участь в рухах ротом, а при його повному скороченні він закриває рот. Да? Тобто закриває рот. При його максимальному скороченні він зжимає і скручує в трубочку губи, так, і витягує їх вперед. Так, інакше його ще називають м'язом поцілунку. Так, тобто він витягує ще губи вперед. Це мускулюс орбікуляріс оріс. Він є одним із найважливіших м'язів цієї ділянки, так як
Самі розумієте, без нього вам не вдасться навіть нормально попити. Да, попробуйте без губ утримати щось в роті, да, особливо рідину. Так. Ще що про нього можна сказати? Часто його паралізують під час різних маніпуляцій, які направлені на сумнівне покращення вигляду, загального вигляду губ. Наприклад, уколи ботулотоксину та інші маніпуляції з цим призводять до того, що людина не зможе нормально обхвачувати рот, да, обхвачувати рот, а також не зможе витягувати в трубочку губи. Так, тобто ось та процедура, вона робить красивим губи тільки в, ну, умовно красивими, кожному своє, тільки в статичному положенні. Да, в динамічному воно виглядає кріпово. Ну і вже той м'яз, який ми говорили, це піднімач носу губної складки, да, або піднімач верхньої губи і носу. Починається від лобного відростка, влітається, ми вже казали, в кінчик носа і ніздрі, там піднімається, ми вже казали, за той медіальну, а латеральна частина вплітається в верхню губу. Тим самим, що саме цікаве, він, крім всього того, що нам здається, що він буде просто піднімати верхню губу, він ще може її запрокидати, закочуючи вверх. Да? Що добре розвинене у деяких тварин. У людини воно не дуже сказати так, розвинено, хоча можна і натренуватися, щоб буде працювати. Та, щоб загортати верхню губу вверх. Якщо нижню ще можемо так зробити, то верхню проблематично. Так, це при максимальному скороченні. Далі, дві групи. Це підіймач верхньої губи. Так, це м'яз підіймач. Тут все просто. Коли ви розмовляєте, робите будь-що з вашим обличчям, де потрібно проявити експресію, чи навпаки відразу, да, ось так, типа ел, да, такий звук, то якраз піднімання верхньої щелепи, верхньої губи здійснюється за рахунок піднімача верхньої губи, musculus levator, labii superior. Він починається від краю орбіти і влітається в шкіру губи. Так. Потім наступне це два м'язи. Малий та великий вилишні м'язи. Малий та великий вилишні м'яз. Musculus zygomaticus minor і musculus zygomaticus major. Musculus zygomaticus minor відтягує губу на себе вверх, так? Відтягуючи її, тим самим повністю розкриваючи разом з іншими м'язами, повністю розкриваючи рот. А ось на відміну від нього, не вплітаючись в верхню губу, musculus zygomaticus major, починаючись від вилишної кістки, а вплітається він в кут рота. Це основне, як запам'ятати. Він є основним м'язом посмішки. Так, сміху, м'яз сміху його ще інакше називають. Так, і він витягує кут рота в свій бік. Так, тим самим розширюючи ротову щілину. Так, там, наприклад, під час якихось звуків, які є передніми губними, наприклад, звук І. Так, звук І якраз завдяки цьому м'язу. Так, і ще один. Піднімач кута рота, так? Також бере участь в підніманні кута рота разом з musculus zygomaticus, тим самим роблячи посмішку чи відкриття рота більш акуратним. Так? Не то, що воно так видирючиться просто в сторони, а акуратно підніметься вверх. Так? І ще один, те, що стосується кута рота, це musculus risorius, м'яз посмішки, да? От вже заплутались, напевно, з цим, да? Котрий з них за посмішку.
Цей м'яз, вже зразу кажу, він є не у всіх, цей мускулюс різорус, він є тільки у деяких людей, і він, напевно, єдиний м'яз, який починається і закінчується не на кістці. Він починається від апоневрозу щоки, від фасції апоневрозу щоки, і вплітається в кут рота. Тобто, взагалі, кісткові структури чи апоневрози до нього не мають ніякого відношення. Але його функція полягає в тому, що він буде відтягувати кут рота тільки в бік. Да? Тільки в бік. Тобто не вверх і в бік, а тільки в бік. Наприклад, під час посмішки чи сміху. Да? Але на відміну від двох попередніх піднімач кута рота і мускул зігоматикус майор, цей м'яз ще здатний робити складку шкіри на щоці, ямочки на щоці, тобто легко перевірити. Якщо ви, посміхаючись, маєте ямочки на щоках, це якраз у вас присутній ось цей м'яз. Якщо у вас їх немає, не розстраюйтесь, вас хватає без того м'язів, щоб посміхатись. Так, наступні з цієї ж самої групи, це ті, що опускають губу. Да? Депресор кута рота, вже трошки пришвидшимось тут просто, починається від горбика туберкулю менталі, да? Від туберкулю менталі і вплітається в кут рота, опускає кут рота, опускач нижньої губи, так, починається від косої лінії, ось тут на основі нижньої щелепи, і вплітається в нижню губу, тим самим опускаючи її, опускаючи якраз теж під час розмови. Ну і останній з них це мускулюс менталіс. Частково активний в нашому тілі. Він починається від нижньої щелепи і вплітається в шкіру підборіддя. Да? Під час опускання нижньої щелепи він частково наближає нижню губу з підборіддям, да? Створюючи там складку. Губно-підборідну складку. Да, з віком вона стає більш вираженою. Так, ну і останній м'яз, взагалі, що належить до мімічних м'язів голови та шиї, називається мускулюс плятізм, підшкіряний м'яз шиї. Ось. Він розташовується безпосередньо під шкірою в товщі поверхневої фасції шиї. Так, і починається від фасції груднини, да? Від грудної фасції, фасція пектораліс. Так, і вплітається до шкіри нижньої ділянки нижньої щелепи і частково вплітається в нижній край, ну, прикріплюється до нижнього краю нижньої щелепи. Але, як ви бачите, є достатньо великий зазор між цим м'язом і нижньою щелепою. Через ось цей от комплекс м'яких тканин, кісток і цього м'язу він може впливати на опускання нижньої щелепи. Але його основна функція в тому, що він натягує шкіру шиї. Натягує шкіру шиї. Так, ось так виглядають м'язи голови та шиї. Є питання по цьому? Ні, ні. Далі. Фасції голови. Да? По фасції голови тут всього 4 фасції. І все просто. Тут не на животі, що нема назв. Так, перша фасція, ось вона. Це скронева фасція. Це належить до поверхневих фасцій. Вона продовжується на ділянку щоки в вигляді. Так, не ось це, під нею. Ось. Привушна фасція, яка покриває привушну ділянку. Так, ось фасції голови. Так, покриває привушну ділянку. Ось привушна фасція. І переходить на жувальну фасцію. Ось вона, жувальна фасція. Переходить на жувальну фасцію. Жувальна фасція. Жувальна і
І привушна паротідея і жувальна. Скронева, жувальна, привушна. І глибока фасція, яка тут, не знаю, представлена, не представлена. Зараз будемо шукати, чи попадемо. Ось вона, да? Ось в глибині. Видно вам, там, напевно, засвітилося вже. Погано видно. Ось вона так виглядає, ось така от пластинка. Зараз задам череп. Ось вона, бачите, покриває внутрішню поверхню щоки та нижньої щелепи, простягається. Розтягається вздовж хребтового стовпа від основи черепа і покриваючи тим самим глотку, да, формуючи заглотковий простір. Ось він, заглотковий простір. Вам видно? Якщо не видно, зараз будемо якось думати. Ось це заглоткова фасція. Да? Фасція букофарингея. Від щоки, покриваючи внутрішню поверхню щоки і опускаючись вздовж хребта, покриваючи глотку. Особливістю є те, що ця фасція покриває єдиний мімічний м'яз. Тому що всі мімі... Ось вона, да? Ця жувальна фасція. Ось. Не жувальна, а букофарингія. Вона покриває тільки жувальний, тільки щічний м'яз. Тільки щічний м'яз. Мускулюс букцинатор. До речі, я за нього забув вам сказати. Мускулюс букцинатор розташований в товщі щоки, і при його скороченні він сплощує щоку, да? Тим самим сприяючи акту смоктання, акту дихання та акту жування. Так, він має, бачите, фасцію, і ця фасція продовжується в ділянку шиї. Ось ця фасція, ось цей мускулюс букцинатор. Так, ось букцинатор покритий цією фасцією. Так, так виглядає основний м'яз щоки. Так, в принципі, по цьому все. І що ще? Да, і останнє, що ще треба знати по голові, по фасціях. Утворення ось такої структури, яка називається сокращенно смаз, якщо ви бачите. Да? Поверхневий м'язово-паневротичний комплекс або м'язово-паневротична система. Це не є справжнім опоневрозом, це сполучена тканинна структура, яка багата на колаген, яка вплітається в ділянку щоки від вилишньої дуги аж до нижньої щелепи і переходить своїми волокнами в кожен із мімічних м'язів. Що і важливо, якщо ви хочете бути пластичними хірургами, тому що якраз ця от структура відповідає за вікові зміни обличчя, скажімо так. Да? Тобто, якщо з віком колаген стає більш ламким, змінює свою будову, то і це відображається на цій фасції, да? На цьому комплексі, що спричинює утворення зморшок на обличчі. Да? Тому якраз ліфтінг, підтяжки обличчя роблять за рахунок укорочення цього паневрозу. І ще один важливий елемент цієї всієї ділянки – жирові тільця. Жирові тільця, ось вони, на обличчі. Жирові скупчення. Перше – це в ділянці скроневої ділянки. Вся скронева ямка, так, заповнена жиром. Так. Для попередження травмування м'язів через близькість розташування кісток. І так само, да, для того, щоб м'язи та фасції в цій ділянці мали хоч якусь структуру, вони підтримуються за рахунок жирового тіла. Це жирове тіло щоки. Називається тільце біша. Так. Воно добре розвинене у дітей, особливо грудних. І з віком воно зменшується. Може не зменшуватись через
якісь там характерні особливості, які є спадковими. Сприяють покращенню смоктання, акту смоктання у дітей. Так, це все голова. Все, з головою закінчено. Шия – одне з самих складних. Так, я думаю, що це забере нас мало часу, хоча я мало в цьому сумніваюся. Так, плятізма. Забираємо і починаємо говорити за м'яз. Перший м'яз шиї. Ось так виглядають всі м'язи шиї. М'язи шиї. Їх у нас три групи. Перша група – це поверхневі м'язи шиї, до якої належать по-різному. Да? Різні підручники до цього по-різному, але в основному до них відносять один м'яз. Це грудино-ключично-соскоподібний м'яз. Грудино-ключично-соскоподібний м'яз. Починається від грудини і ключиці, прикріпляється до соскоподібного відростка. І при скороченні, ну, волокна, відповідно, вкорочуючись, підтягують голову в цей бік. Тобто при односторонньому скороченні він нахиляє голову в свій бік, тим самим відводячи підборіддя або нижню щелепу, розвертаючи в протилежний. Да? Тобто нахил якоби ще назад. При двосторонньому скороченні він нахиляє голову вперед. Да? Тим самим його називають інакше кивальний м'яз. Так, він є поверхневим. Також ще до поверхневих ми можемо віднести плятізму, яку ми вже там бачили, і трапециєподібний м'яз, який відноситься до м'язів спини. Так, далі. За ним належить є, давайте додам дихальну систему, щоб вона більш контрастувалася. Так, ну, напевно, ще судину, щоб трошки було веселіше. Так, ось середня група або під'язикова група м'язів. Вона ділиться на дві: на надпід'язикова, ось під'язикова кістка орієнтир. Так, надпід'язикова група і підпід'язикова група м'язів. Так, до надпід'язикових м'язів належать чотири м'язи. Ось вони. Надпід'язикові. Це надпід'язикова група м'язів. Їх чотири. Перший – двочеревцевий. Ось він. Так, двочеревцевий. Через блок перекидається. Шилоподібний. Мускулюс тіліохіоїдеус. Мускулюс мільохіоїдеус. Так, і останній. Ось там він захований. Ось він. Ось цей. Так, це мускулюс геніо. Генію хіоїдеус від підборіддя до під'язикової кістки. Так як вони розташовані, да? Ну, з назви там все досить просто. Двочеревцевий м'яз ось, да? Двочеревцевий. Двочеревцевий, видно, да? Двочеревцевий починається від соскоподібного відростка і починається від нижньої щелепи, від двочеревцевої ямки і прикріпляється двома своїми черевцями до під'язикової кістки. Його функція, що при скороченні повному він підтягує під'язикову кістку вверх. Частково може опускати нижню щелепу. Так. Другий м'яз – мільохіоїдеус. Починається від нижньої щелепи, кріпиться до під'язикової кістки. Від внутрішньої поверхні, да, від косої лінії внутрішньої, від нижньощелепного шва, да, кріпиться до під'язикової кістки, до її передньої частини. При скороченні він підтягує, тут є рух, сподіваюся, ні, не то. Він підтягує під'язикову кістку вверх і вперед, що активно під час ковтання. Також бере участь в опусканні нижньої щелепи. Я вам скажу пізніше, чому кажу, що опускає нижню щелепу. І ось ще один – це шилопід'язиковий. Ось шилопід'язиковий м'яз.
притаманний тільки для людини, добре розвинений тільки в людини, тому що у людини добре розвинений шилоподібний відросток. Всіх інших істот він не виражений або не сформований. Так, він відповідає за дуже важливу функцію. Він піднімає під'язикову кістку під час розмови. Так, тобто вже розумієте, чому він притаманний тільки для людини. Шило-під'язикове. Так. Якщо ви пам'ятаєте шило-під'язиковий комплекс, який тут був, так? Він називається так званий анатомічний букет в цій ділянці, що тут розташовується. Тут розташовується, бачите, шило-під'язикова зв'язка біля нього, шило-підщелепна або шило-щелепна зв'язка, так, і шило-під'язиковий м'яз. Ось цей весь комплекс разом утворює анатомічний букет. Так? Тобто всі структури, які йдуть від шиловидного відростка вниз. І останній з цієї групи м'яз геніо хіоідеус, це від підборідної ямки до нижньої, до під'язикової кістки. Так? Підтягує її вперед, тягне її вперед, вверх і вперед. Часом також можна описати, що він опускає нижню щелепу. Так. Що ж це таки робиться з цією нижньою щелепою? Як вона опускається? Вона опускається саме основне під власною вагою. А всі інші м'язи тільки ініціюють цей рух або допомагають його виконати. Тому запам'ятайте, нижня щелепа опускається сама собою. Далі йдемо. Підпід'язикова група, теж 4 м'язи. Ось підпід'язикова група м'язів. Це лопатково-під'язиковий, грудинно-під'язиковий, грудинно-трахейний, грудинно-щитовидний, вірніше, вибачте. Так. Грудинно-щитоподібний і щитоподібно-під'язиковий. На латині омо хіоідеус, омо це лопатка, стерно хіоідеус, стерно тіроїдеус і тіро хіоідеус. Ось це їхня, вся їхня функція направлена на опускання під'язикової кістки. Вся їхня функція на опускання під'язикової кістки, а разом із нею ось цієї цікавої структури. Що це за структура? Хто може сказати? Ось оце, що це за? Що це у нас за структура? Це щитовий, щитовий. Ні, це у нас гортань. Так, це гортань. Вони рухають гортань, опускаючи гортань. Тобто вони беруть участь в акті дихання, як додаткові групи м'язів. Да? Пам'ятаєте, ми вчили, я від вас вимагав, хоча ви сопротивлялись. Дихальні м'язи, як класифікуються, на основні і додаткові. Так ось це якраз належить до додаткових. І також вони опускають під'язикову кістку. Це акт ковтання, акт дихання і розмова. Так, далі. Що в нас ще залишається по шиї? По шиї в нас ще залишається ось оці от група. Ось вона. Так? Це ось глибокі м'язи шиї. Залишилися глибокі м'язи шиї. До них вам уже відомі драбинчасті м'язи, та передній, середній та задній драбинчасті м'язи. Musculus scalenius posterior, musculus scalenius medius і musculus scalenius anterior. Так, як бачите, між ними утворюються такі ось щілиноподібні утворення, які вам потім знадобляться. Про це, будь ласка, запам'ятайте. Через те, що через них будуть проходити сплетення
нервові, судини, так, і будуть пов'язані разом з іншими структурами. Так, тобто створюється міждробенчасті простори. Ось це міждробенчасті простір називається. Теж важливо. Вони починаються, їхня функція. Початок прикріплення дія. Починається від, давайте, ось ці дробенчасті. Передні дробенчасті, да? Починається від третього по шостий хребець від переднього горбика їхнього і кріпиться до одноіменного горбика першого ребра. Функція полягає в грубо кажучи, в тому, що вони згинають і нахиляють вперед і в бік шию разом з іншими м'язами. Так? Ну і з великою натяжкою він може рухати перше ребро. Так? Чому з верхньої з великою натяжкою? Тому що, пам'ятаєте, воно малорухоме, перше ребро. Воно рухається тільки в проксимальному своєму кінці. Дистальне там синхондроз, там нерухоме з'єднання. Тому це малорухоме. Тобто основна функція нахиляє шию вперед. Друге, присередня група, присередній дробинчастий м'яз. Практично той самий, тільки він трошки ширший за попередній, тому що він кріпиться майже від всіх шийних хребців, да? Від третього по шостий, да? Від другого по шостий, вибачте, вже, да? Від другого по шостий і кріпиться до другого ребра. Ні, вибачте, вже сам заговорив. До першого ребра. Кріпиться до першого ребра. Так, і між цими двома м'язами утворюється простір передній, між переднім і середнім утворюється просто дробинчастий простір. Функція подібна до попереднього, нахиляє в бік шию, в бік і вперед шию, і частково піднімає перше ребро. І останній – це задній дробинчастий м'яз, починається від четвертого по шостий і кріпиться ось такою пластинкою до другого ребра. Тут уже більш активно він може рухати другим ребром, це його основна функція. І так само нахиляє в бік і вперед шиї. Так, а тепер клінічна задача для вас. Да, ось ці м'язи, щоб ви так не лякалися, це ми вже вивчили. Я типу рахуюся, що ми вже їх вивчили, це м'язи спини. Так. Ну і ще є ось ці от, вертикальні м'язи шиї, ось вони, які направлені на випрямлення шийного відділу. Вони нахиляють і обертають шию вперед частково, тим самим сплощуючи лордоз. Так? Ну, про них мало написано, тому не звертайте мало на них особливо уваги. Ось ці от дробинчасті м'язи, клінічне значення, так? Клінічне значення цих м'язів. Можливо, хтось із вас може сказати, в чому може бути їх клінічне значення. Є якісь думки, які пов'язані з їхньою дією? Немає ідей, да? Сподіваюсь, ви хоч там хоч ще слухаєте. Слухаємо, дивіться. Але реально немає. Дивіться, яке основне положення, яке займає людина більше, ну, протягом свого життя? Саме таке часте, особливо в сучасному світі, сидячи, так? В сидячому положенні ми проводимо, ну, я б не буду називати яку цифру, бо боюся бути неправим. При цьому всьому, да, ми ж не просто сидимо і дивимося вперед. Да, частіше всього, от навіть ви зараз можете прослідкувати по собі, чи
чи розташовується екран монітора, да, чи розташовується монітор комп'ютера, чи там телефону, чи будь-якого гаджета, який напроти вас, розташовується на рівні вашої голови, чи приходиться нахилятися. Хто з вас може сказати, що приходиться нахилятися? Чому? Тому що ваше або ваше крісло занадто високе, бо ви любите ногами мотиляти і не любите торкатися землі. Да? Або такий варіант може бути. Тобто крісло досить високе. Або у вас стіл низенький, да? І ви ну, не відкоригували це. Це вже називається гігієна роботи за комп'ютером. Там цілі вимоги є. Там, що воно що стіл має бути 70 сантиметрів від землі, що там сидіти маєте з рівними. Коротше, цікаво вам загугліть там. Люди поработали, людям було скучно, не мали що робити. Ну, вони то розписали. При чому тут ці м'язи? Якраз вони відповідають за те, що ви нахиляли голову частково вперед і утримували цю голову і шию в цьому положенні. А тепер порахуйте приблизно, я так прикиньте на глаз, скільки часу ви сидите за комп'ютером? Ну зараз, да? Майже весь день. І відповідно до цього ці м'язи, ну то, що кажуть в народі, затікають. Да? В них появляється слабість, неповне розслаблення і куча різних побічних. Так, вправ як таких на ці м'язи немає. А тепер давайте я верну судини, які біля них розташовуються. Да? Ось це. Це підключична артерія, яка проходить між двома цими м'язами. І також проходить, що... ну, плечове сплетення, грубо кажучи, да, не вдаваючись в подробності, між ними. І тому ці м'язи частково можуть їх пережимати. Так? І ви будете відчувати, що слабкість у верхній кінцівках, так, після тривалого сидіння. Було таке, чогось рука мерзне, коли ви довго сидите за комп'ютером. Руки терпнуть, коли довго сидите за комп'ютером. Спина болить чомусь, коли довго сидите за комп'ютером. Воно все от пов'язане через ось цей от комплекс. Да? Так, тому, що можна, щоб попередити це зробити? Можете просто відкоригувати своє робоче місце. Це саме перше. Друге, це те, що робити якісь вправи на розтяжку чи на мобілізацію цього відділу хребта. Да? Ой, то може тут будуть якісь вправи. Є вправи на цей відділ. Так, щось воно не грузить. О, пішло. Ось такі колові рухи шиї. Видно? Це якраз оці драбинчасті м'язи разом з трапецією подібним. Це ви задієте більшість м'язів шиї. Так, це і є ось основна вправа для того, щоб попередити травматизацію судинно-нервових пучків цієї ділянки. Так, до чого я це все розказую? Це просто тягує неізбіжне самого складного з цієї всієї теми. Вона називається фасції шиї. Фасції шиї мають дві класифікації. Тобто уявіть, не просто, що
вам прийдеться вивчити там декілька названь одної фасції. А тут дві класифікації фасцій взагалі. Перша – це міжнародна. І я в основному вимагаю це міжнародну класифікацію, тому що вона є загальноприйнятою і основною. А так як ви вчитеся в пострадянському просторі, де ще вимагають звані фасці по Шевкуненко. Фасці по Шевкуненко. В Головацькому я не пам'ятаю, котра з них описана. Тому давайте по порядку. Перше. Перше – це поверхнева фасція шиї. Поверхнева фасція шиї, вона пролягає під шкірою, тісно світається з нею, в ній розташована плятізма. Далі, поверхневий листок глибокої фасції шиї, ось це перша фасція. Він утворює капсулу для грудино-ключично-соскоподібного м'язу. Так ось, плятізма розташована поверх нього. Ми забираємо плятізму і бачимо ось цей глибокий шар, в якому розташовується грудино-ключично-соскоподібний м'яз. Так ось він. Також ця ж сама фасція покриває трапециєподібний м'яз і переходить ця фасція на спину у вигляді фасція дорзаліс. І вона буде переходити фасція дельтаїдра і фасція торако-люмбаліс. Так, нижче торако-люмбаліс. Далі. За нею, це сама проста, за нею буде проходити, так, це не саме, що треба зараз. За нею буде розташовуватись, поверхнева. За нею розташовується наступний листок, називається глибокий листок фасції шиї. До глибокого листка належить три основні групи. Перша – це ось вона. Ось ця фасція. Називається підязикова фасція. Да? Підязикова фасція, яка простягається в вигляді паруса, такої стрічки від підязикової кістки і аж проходить в середостіння потім. Потім за нею буде розташовуватися приорганна фасція, претрахіальна фасція. Так, ось воно. Так, оточує що? Гортань, так? Трахею і щитоподібну залозу. І якщо ви пам'ятаєте, тут проходить ще одна фасція. Так? Глотково-щічна попередня. Глотково-щічна фасція, яка сполучається з цією фасцією, утворює один комплекс органної фасції шиї. Тим самим, створюючи цілий ряд пластинок і мішків, піхв, закутків, безлічі чого через особливість будови органів в цій ділянці, вона буде покривати потім ще судини, покривати нерви, так, покривати, ось, бачите, сонна артерія ось, в такій піхві розташована. Це піхва прямого, це піхва сонної артерії, сонна розташована. Також похідна цієї фасції. І останній листок цієї фасції – це прихребтова фасція. Прихребтова фасція з крилоподібною, яка покриває спереду його. Прихребтова фасція покриває всі глибокі м'язи спини та шиї. Так, ще раз. Поверхнева фасція, глибока шийна фасція або проміжна і прихребтова фасція. Це три по міжнародній класифікації. Давайте зараз знайдемо це все в атласі, щоб якось воно було організовано, щоб не крутити. Сподіваюсь, не йшов. Так, в атласі воно виглядає набагато простіше.
Так, ось це поперечний переріз шиї. Що тут поперечний переріз шиї, да? Бачите, перед, зад. Зеленим кольором показана поверхнева фасція, поверхневий листок. Так, поверхневий листок при хребтовій фасці. Ось так. Потім ця глибока фасція шиї, да, покриває які грудину ключичну соску подібний і трапецію. Так, платізма розташована над нею. Це на рівні, це нижче щитоподібного хреща. Да, тому ми можемо побачити, ось це червоне. Це червона фасція. Червона фасція, ось ця темно-жовта і світло-жовта, це є ось ця от органна фасція шиї. Тому ось ця під'язикова фасція розтягається від під'язикової кістки і аж в середостіння сягає. Потім приорганна фасція, притрахеальна або трахеальна фасція, світло-жовта, покриває органи травної та дихальної системи, які розташовані в шиї, це трахея, гортань і стравохід, також щитоподібна залоза. Так, і останнє щось з цього ще, це ось ця блакитна, блакитним кольором, це прихребтова фасція, оточує глибокі м'язи спини, так, глибокі м'язи шиї і сам хребет. Як ви бачите, на цьому малюнку ось стрілочками показані різні напрямки. Що це за структура? Утворюються цілий конгломерат різних просторів, які сполучаються. І так перший з них. Так. Так. Які простори? Перший простір між зеленою цією фасцією, це поверхнева пластинка поверхневої фасції шиї. Так? Поверхнева пластинка поверхневої фасції шиї. Вона утворює простір, ось він, спацію супрастерналіс. Спацію супрастернале, надгрудинний простір, так, який закінчується сліпом. Ось як він виглядає, видно ось тут. Ось такий невеличкий проміжок між двома фасціями. Далі, середня пластинка, або він називається ще парус ріше червоним кольором, від підязикової кістки аж до середостіння, так, ось він. Під'язикова кістка і аж в грудну порожнину заходить. Так, то вона буде утворювати ще два простори. Це спаціум превісцералі, це між червоним і жовтим, да? Між ляміна медія і ляміна профунда, глибокою пластинкою фасції шиї. Так, органною фасцією. Так, і бічні. Бічний глотковий простір, який сполучається ось таким через перетинку з судинно-нервовим пучком шиї. І він буде переходити вже на передпліччя та на надключичну ділянку. І бічний простір, так, який утворений поверхневою і перехребтовою фасцією ось в цій ділянці. Ну і самий великий, самий основний – це спаціум ретрофарингем, ретровісцераліс або ретрофарингеус або заглотковий, я ще називаю, заглотковий простір, за органний заглотковий простір між прихребтовою фасцією та власною фасцією шиї.
Так, ось він простягається з пасом ретрофарингіан і простягається аж знову ж таки в середостінні. Значення цього всього в тому, що ось ці всі простори шиї, ось ці всі фасції являються провідниками різних процесів в шиї. Наприклад, якесь запалення, якийсь сторонній предмет, інфекція чи будь-що може утворити запалення і поширювати його на різні ділянки. Тому виходить, що так, травна система. Цікаво, чи тут є поперечні перерізи. Є, але не ручай, що вони будуть адекватними. Ось тут більш-менш якісь. Давайте подивимося. Так, ось це у нас на рівні голосової щілини. Да? Ось на рівні голосової щілини, на рівні гортані. Що ми бачимо? Так, зверху. Це нижня щелепа, підборіддя. Так, і бачимо хребет і простір. Перший, це який простір? Ну, давайте повторюємо. Ось цей. Це заглотковий, так? Да? Ось. За глоткою простір. Ось це глотка, її м'язи, і тут за глоткою простір. Тобто ангіна, фарингіт, да, стороннє тіло по типу кісточки, риб'я кісточка там, чи куряча кісточка потрапляє сюди, подразнює, накопичується гній, і він просто стікає, спускається вниз і потрапляє в грудну порожнину. Далі наступний простір, ось він, це приорганний простір. Так, ось приорганний простір, як ви бачите, по цій моделі, що він теж досить великий. Потім бічний простір між цими фасціями. Так, і останній бічний прихребтовий. Далі, що ще можна побачити тут? Це трошки інший ракурс, це вже нижче гортань на рівні трахеї. Бачимо різний комплекс судин, нервів і м'язів. Так, бачимо поверхневу фасцію, яка покриває тіло, так, підшкірно. Потім в ній то що їй лежить плітізм. Потім поверхнева пластинка, яка формує капсулу для грудинно-ключично сускоподібного і трапеціоподібного м'язу. Так, потім яка фасція ось тут буде розташована? Ось. Це орган, це ось ця парус рішена, підязикова фасція, підязикова фасція. Потім органна фасція, яка оточує органи, так, яка сполучається з глотковою фасцією і утворює заглотковий простір. Так, ось він, це заглотковий простір. Так, і остання, це ось прихребтова фасція, ось вона. Тут щось я її не бачу, не відображена вона, це прихребтова фасція. Так, і остання прихребтова фасція, яка оточує ось ці всі м'язи. Так, вам зрозумілі ось ці от малюнки, чи воно досить складно для вас? Ну так. Трошки складно. Трошки складно. Ну дивіться, ось дивіться, це що? Стравохід, ось це стравохід. Це. Ну, трахея, дихання. Трахея, да? Це що подібна залоза. Вони покриті органною фасцією. Да? Це глибокий листок поверхневої фасції, власної фасції шиї. Да? Потім прихребтово покриває хребет, так? І м'язи, які його оточують. В тому числі драбинчасті м'язи. Так? Тому буде формуватися ось тут перше. Ось бічний.
закуток шиї і ось цей простір. Який? Заглотковий простір. Заглотковий простір. Так? Попереду від цього. Так, ось тут буде розташований який? Ось цей парус ріше, ось ця під'язикова або підпід'язикова фасція, да, яка покриває всі підпід'язикові м'язи шиї. Так, ось ці. І буде утворюватися два простори. Перший, ось цей, називається надгрудинний. Так, і ось тут буде ще один. Ось він. Це передорганний простір. Тому, як вже я сказав за клінічне значення цього всього, так, можна так зробити. Так, як я вже сказав, що може бути поширення інфекції через ці всі простори. Так, ось ще раз, це яка фасція? Це під'язикова фасція, потім органна фасція, претрахеальна фасція. І остання це ось ця прихребтова фасція. Прихребтова фасція. Фух. Тема наступна досить така складна. Так? Яка в себе включає м'язи та фасції голови і топографія голови та м'язи та фасції шиї. Я, до речі, пропустив і не бажаю зараз розказувати, тому що вже і так багато часу пройшло. Ще є окрема тема – трикутники шиї. Так? Трикутники шиї. Якщо у вас не вдасться це розібрати, ми розберемо це на наступний раз. Так, так само ділянки голови. Ділянки голови. Теж повчити, де яка ділянка розташовується. Так, чи є у вас питання? Ну, в цьому.